Напередодні Дня козацтва у дошкільному навчальному закладі «Сонечко» відбулося спортивно-розважальне свято під назвою «Як козаки щастя шукали». Державні символи – герб, жовто-блакитний стяг, одвічні народні символи – калина, хліб на вишитому рушнику, український етнічний одяг, символи козацтва – прапор та зображення Пресвятої Богородиці, покровительки козаків – атрибути заходу, на якому головними героями дійства були маленькі козаки й козачки – вихованці старшої групи. Майбутнє покоління ще змалку виховують дусі патріотизму, любові до рідного краю, батьківщини, повазі до рідних та старших, любові до ближнього. Віршованими рядками розпочали дошкільнята святковий захід, розповідали присутнім про сміливих людей, борців за волю та щасливу долю українського народу – козаків. У кожному мовленому слові, яке злітало з дитячих уст, було ствердження, що ми – козацького роду. Пісні й вірші були в патріотичному настрої. На свято завітали справжні козаки, які насолоджувалися творчістю. А далі були конкурси, ігри, адже щоб знайти щастя, учасникам потрібно подолати багато перешкод. Маленькі конкурсанти демонстрували вправність, кмітливість, зосередженість, швидкість і силу, чим і довели, що володіють усіма козацькими якостями. Позначився захід конкурсом перекочування гарбуза. Тут не поступалися ні хлопчики, ні дівчатка. Конкурс поїдання гарбузової каші на швидкість також був веселим і незвичним, адже крім вихованців дитячого садочка, в ньому брали участь батьки і почесні гості. З вітальним словом виступили селищний голова Володимир Кошинський та голова громадської організації «Ставищенське козацтво» Олександр Жабуровський. Володимир Якович та Олександр Олександрович дякували за чудове свято. Також у виступах зазначали, що тут панує дух дитинства, який додає снаги, сили, енергії дорослим у нелегкому повсякденні. Дякували і педагогам, які плекають наше майбутнє, виховуючи патріотів. Оцей дух дитинства, який ти відчуваєш в цьому дитячому садку, він, мабуть, нічим його не передати. Розумієте, він залишається на всі роки. І от, прийшовши на ваше свято, це вже новий заряд енергії. Майже, мабуть, на цілий місяць, я вам чесно кажу. Садочок дуже подобається приходити і такий отримуєш таке задоволення. Тому я хочу в першу чергу подякувати громадській організації «Ставищенське козацтво», яке не змінило свій напрямок, а працює в правильному напрямку, підтримує наших діток. Дуже багато років вже працює на теренах Ставищенського району. Олександр Олександрович, велика вдячність і шана вам за вашу роботу. Вона неоцінна, тому що із цих маленьких діток будуть виростати дійсно справжні патріоти, в першу чергу нашої Ставищенської землі, а потім вже нашої держави України. Хочу перш за все подякувати за такі чудові свята, що ви принесли нам радість в душах. Дик, щорічно приходячи до вас, от заряджається на цілий рік енергією тою, якою ви влучаєте на цьому святі. Я думаю, що ті козаки, які проживали на нашому місцевості в ті часи, вони пишалися вами, так як ви гідні нащадки їх. Ви гарно любите свою державу, батьків, красиво вдягнені. Я пишаюсь вами і також пишаються вами, напевно, всі, хто тут присутні на даному заході. Побажання дошкільнятам висловив і священнослужитель. Говорив про той єрей Володимир Зайчук і про християнське свято. На сам кінець вихованців дитячого садочка посвятили у козачата і роздали подарунки. За фінансову підтримку Олександр Жабуровський дякував депутату Київської обласної ради Віктору Світовенку.